прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Мешканцям будинку на вулиці Рішельєвській, де сталася пожежа, одеська влада пообіцяла надати допомогу. Сьогодні – останній день пільгового періоду оподаткування автомобілів на іноземній реєстрації. Після 24-го може бути накладені штрафні санкції аж до 170 тисяч гривень за порушення і конфіскацію цього транспортного засобу. В Одеському музеї сучасного мистецтва відкрилася виставка «Вразливий стан». Мешканцям будинку на вулиці Рішельєвській, де сьогодні сталася пожежа, одеська влада пообіцяла надати допомогу. Про це заявив перший заступник мера міста Анатолій Орловський. Нагадаємо, у будинку сталося загорання, а потім вибух. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу. Загиблих немає. Травму отримав один з пожежників. Подробиці далі у матеріалі. Загоряння сталося в одній з квартир цієї чотирьохповерхівки близько 6-ї ранку. Пізніше вогнище перекинулося на дах будівлі загальною площею 800 квадратів. Складність гасіння пожежі полягала у швидкому розповсюдженні вогню по дерев'яним конструкціям на значну площу, також відсутність протипожежних розривів між будівлями. Ліквідувати пожежу приїхали 75 рятувальників на 15 пожежних машинах. Під час гасіння всередині будинку пролунав вибух. Характер вибуху та природа вибуху зараз встановлюється оперативно-слідчими діями. Ось так виглядає місце пожежі після її гасіння станом на 10-ту годину ранку. У нас було відкрите вікно, і я відчуваю запах диму. Думаю, може, це електрика. Знаєте, у нас тут електрика вже горіла пару років назад. Я думаю, ну, електрика, ладно, я виключила там телефон зарядки, закрила вікно, думаю, що-то димно. Ну, і тут нам охранник стучить, говорить, пожар, виходіть і все. Ми вибіжали, це було приблизно 5:30, вже був дим. І ми десь час стояли, після часу був взрив якийсь. У нас все заліто, повністю стіни, шкафчики, речі. Пожежа нанесла збитки власникам 13 квартир. Місцева влада заявила, що готова надати необхідну допомогу цим людям. На цей час на ділянці номер 4 комунального підприємства ЖКС «Портофранківський» проводиться обстеження житлових та нежитлових приміщень вишевказаного будинку з метою виявлення і уточнення завданих збитків конструктиву будівлі. Загиблі унаслідок пожежі відсутні. Травму під час гостіння будинку отримав один з рятувальників. Прес-служби відомства повідомили, що загрози його життю вона не несе. Сергій Козачинський, Лілія Демидова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Справу про адмінправопорушення очільника Одеського осередку Всеукраїнської організації «Автомайдан» Віталія Устименка закрили за відсутності складу правопорушення. Правоохоронець, який написав рапорт на громадського діяча, на засідання не з'явився. Засідання розпочалося із запізненням на 15 хвилин. Суддя Борщо представив присутніх та зачитав звинувачення лідеру одеського осередку ВО «Автомайдан». Проявив злісну непокору законному розпорядженню, вимозі поліцейського. Віталій Устименко провини не визнав та надав пояснення своїм діям щодо працівників поліції. На мою вимогу представникам правоохоронних органів, я думаю, що це були представники правоохоронних органів, принаймні за всіма зовнішніми ознаками вони були схожі на них. На мою вимогу пояснити свою поведінку, на мою вимогу представитись, жодних відповідей я не почув. Визначити конкретну особу, яка до вас зверталася, ви також не можете? Важко визначити особу, яка жодних вимог щодо мене не озвучувала. Ну і інше таке ж вже питання. Що саме ви не виконували? Важко визначити, що саме я не виконував за відсутності будь-яких вимог. Також пояснення надав адвокат Устименка Олексій Мальников. Так званий протокол про адміністративне правопорушення, він абсолютно безглуздо складений. З нього не вбачається, якими саме працівниками правоохоронних органів, за яких умов, які саме законні, начебто законні вимоги чи розпорядження надавалися Устименку Віталію Миколаєвичу. Суддя Борщов закрив провадження за відсутністю у діях складу правопорушення. Справа закрилась за 15 хвилин, тому що, по-перше, жодних доказів щодо
провини немає. І, власне, це настільки очевидно, що дійсно за 15 хвилин було розглянуто і фактично визнано, що доказів недостатньо і справу варто закрити. Швидко і справедливо винесено рішення про закриття справи за відсутністю саме події складу адміністративного правопорушення, що нам зайвий раз підтверджує те, що працівники поліції затримують громадських активістів на акціях незаконно. Ми будемо в подальшому звертатися з цим фактом до правоохоронних органів для проведення відповідного розслідування у зв'язку саме з якими підставами Устименко був затриманий. Лілія Демидова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Ми звернулися за коментарем в Головне управління Національної поліції Одеської області. Там нам відповіли, щоб ми відправили інформаційний запис з цього приводу. Що ми і зробили. Про результати повідомимо вам пізніше. Нагадаємо, інцидент стався 25 грудня минулого року. Тоді Віталій Устименко та інші громадські діячі організували акцію протесту біля меморіалу героїчної оборони Одеси 411-ї берегової батареї проти будівництва парку для собак «Догтаун». Віталія Устименка затримали правоохоронці. Як це було, дивіться далі. Куди нагаю свої маски? Давай за рюкзак бери! Руки! Чого ти дерешся? Ми дрались или що? Да ні, я з того не дерев. Сьогодні завершується останній день пільгового періоду оподаткування автомобілів на іноземній реєстрації. Усі декларації на них будуть відпрацьовані до 24-ї години. Тобто з 23 лютого набуває чинності загальний режим розмитнення автомобілів на іноземних номерах. А після 23 травня власникам нерозмитнених авто буде загрожувати штраф або конфіскація транспортного засобу за рішенням суду. Подробиці дивіться у нашому сюжеті. Одеська митниця за час дії пільгового періоду розмитнення авто на євро-номерах оформила близько 9 тисяч транспортних засобів особистого користування. Генеральний директор Асоціації транспортної логістики Ігор Шавров повідомив, що завтрашнього дня діятиме загальний режим розмитнення авто на євро-номерах за повну ставку акцизу. Пільгова ставка акцизу знижується на 25%. Наразі ми бачимо ажіотаж щодо розмитнення, тобто багато людей бажають здійснити розмитнення за пільговою ставкою. Я вважаю, що даний закон, взагалі пільговий період був досить вдалим експериментом. Після 23 травня власники нерозмитнених автівок на євро-номерах будуть притягатися до матеріальної відповідальності. Про це повідомив начальник управління організації митного контролю та оформлення Одеської митниці Андрій Артеменко. Спрощений порядок митного оформлення, передбачений постановою Кабінету міністрів 1077, діятиме ще до 23.05.2019 року. Після 24-го може бути накладені штрафні санкції аж до 170 тисяч гривень за порушення і конфіскацію цього транспортного засобу. Видача свідоцтв про реєстрацію автотранспортних засобів для постановки їх на облік у сервісному центрі відбувається в автохабі спеціалізованої Одеської митниці. Ось так 15 січня інспектори ідентифікували кожний автомобіль на євро-номерах. Ксенія Процепова, Владислава Гарбер, ЮА Одеса. В Одесі презентували 28 автомобілів Renault Duster, які згодом передадуть до нових амбулаторій сімейної медицини в області. Ще один з позашляховиків раніше було доставлено до сімейної амбулаторії в селі Маяки. Він забезпечує роботу 4 сімейних лікарів. Про це повідомив голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов. Загальна сума, яку було витрачено на авто – 14,5 мільйонів гривень. Кожна автівка коштує близько 500 тисяч гривень. Проєкт реалізується в рамках всеукраїнської програми розвитку сільської медицини. Автомобілі придбані та оснащені за рахунок державної субвенції. До кінця року буде закуплено ще 23 автомобілі для кожної відремонтованої на Одещині амбулаторії. Авто допоможуть лікарям у районах діставатися до віддалених сіл. В
В Одеському музеї сучасного мистецтва, що на Белінського 5, відкрилася виставка «Вразливий стан». Організаторами виступила Британська рада в Україні. Свої проекти представили 9 митців, здебільшого з Великобританії та України. Ви бачите один з арт-об'єктів виставки, які розмістили у дворі музею – танк у піжамі. Це макет танку Т-34. Минулого разу такий арт-об'єкт, але справжній танк, демонстрували у Харкові. Автор роботи – британець Рікардо Матлакас. Коли я був резидентом в Україні, я дуже часто зустрічався з тутешніми людьми. Я дуже перейнявся ідеями, думками цих людей. Я відчув особливу симпатію до них. І тоді я подумав, якби я був українцем, яка б була у мене мрія? Мабуть, щоб припинився конфлікт і держава почала процвітати. І я подумав, що це мрія, а мрія так чи інакше може бути пов'язана зі сном. Я подумав, що було б непогано, якби танки теж заснули. Роботи митців виконані в різних техніках сучасного мистецтва. В своїх роботах автори виражали стан вразливості, непевності, тривожного очікування змін. Це виставка насправді результат річної програми резиденції, коли британські митці подорожували Україною, а українські митці були на резиденції в Ліверпулі. Це дуже цікавий досвід для художників, і для організаторів і для глядачів побачити результат праці художників, побачити 9 різних історій про те, як художники ловили пульсацію часу, як вони реагували на виклики часу. Виставка сучасного мистецтва «Вразливий стан» працюватиме до 31 березня. Вхід вільний. Олена Логінова, Борис Мисливцев, ЮА, Одеса. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів попередив про погіршення погодних умов в регіоні. Прогнозується дощ зі снігом. Температура до мінус 4 градусів. Вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду. Пориви до 20 метрів на секунду. Крім того, синоптики обіцяють сильну ожеледицю. Через це одеситів просять обмежити час перебування на вулиці та бути обережними. В результаті поривчастого вітру можуть впасти гілки та електрокабеля. На екрані ви бачите екстрені номери рятувальних служб. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Дивіться новини також на нашому каналі на YouTube. І підписуйтесь на наші сторінки на Facebook та в Instagram. Також запрацював сайт нашого каналу. Посилання на нього ви зараз бачите на своїх екранах. До зустрічі!